З вами стрілецький клуб «Практика». Сьогодні поговоримо про такий вид змагань, як дуельна стрільба. Дуельна стрільба взагалом полягає в тому, що два спортсмени одночасно виконують вправу. Тобто кожен спортсмен влучає в свої мішені і перемагає той, хто перший влучить в контрольну мішень. Ця мішень складається з двох попорів і називається дуельний попор. Чий дуельний попор падає першим, той молодець, той переміг. Окрім цих правил, ще існує одне правило. Між першим і останнім пострілом ви маєте дозарядити вашу зброю одним патроном. Яким чином дозарядити вашу зброю найбільш швидко для того, щоб перемогти в цьому змаганні, я розповім в сьогоднішньому відео. Починаємо! Внимание! І так, готуємось до дуелі. На цій установці Бьянчі я зімітував дуельну обстановку для однієї особи. Ось ці три тарілки я маю вразити спочатку. А ось ця тарілка у нас буде означати контрольну мішень, дуельний попер. І я влучаю останньою. Між першим та останнім пострілом я маю дозарядити той самий один патрон. Яким чином? Зараз продемонструю. Заряджаємо зброю. І зараз я демонструю найбільш простий варіант дозарядки вашої рушниці під час дуельної стрільби. Починаємо. Суддя віддає відповідні команди. І лунає сигнал таймеру. Стрілки починають стріляти. Беремо патрон з поясу, дозаряджаємо, влучаємо дуельний попер. Ось такий найбільш простий та спосіб, який в першу чергу спаде вам на думку. Проте це не найбільш оптимальний варіант. Для того, щоб більш швидко дозарядити вашу зброю між першим і останнім пострілом, вам знадобиться ось такий девайс. Це пластикова кліпса. Безпосередньо цю кліпсу я взяв з мисливського патронташу і прикріпив на свою рушницю звичайним медичним пластиром. Я використовував пластир, а не саморізи або будь-які інші шурупи, оскільки не хотів псувати свою зброю та мати змогу в будь-який момент демонтувати цю кліпсу, не пошкодивши цівку рушниці. І так, ця кліпса необхідна для того, щоб закріпити на ній той самий патрон, який ви будете заряджати між першим і останнім пострілом. Давайте подивимось, наскільки це буде швидше. Заряджаємо зброю. Чекаємо сигнал таймеру. І починаємо виконувати дуель. Такий спосіб буде більш швидким вже лише за рахунок того, що патрон між кліпсою та вікном заряджання знаходиться чисто фізично ближче, ніж патрон, який знаходиться на поясі в будь-якому місці, та вікном заряджання. Тобто ваш рух буде більш коротким та більш ефективним, ніж рух від поясу до вікна заряджання. Проте кліпса має один суттєвий недолік. Цей недолік полягає в тому, що патрон не досить надійно закріплений в ній, і через властивості пластику, через вібрації рушниці, коли ви з неї стріляєте, патрон може просто-напросто випасти, і ви залишаєтесь без цього патрону, який ви хотіли зарядити. Як вийти з цієї ситуації? Як і в будь-якій подібній важкій ситуації, нам допомагає або ведешка, або скотч. В даному випадку нам знадобиться скотч або медичний пластир. Ми беремо медичний пластир на тканинній основі.
відміряємо 4-5 сантиметрів, відриваємо, кладемо до кишені. Далі беремо патрон, обмотуємо його цим пластиком. Увага, обмотуємо ми не липкою стороною. Ось таким чином. І прикладаємо, увага, в кліпсу та натискаємо. Раз. Лишні краї загибаємо, вони заклеюються та прилипають до кліпси. Все, ось таким от нескладним способом ми надійно уплотнили кліпсу. І я вам гарантую, що в такому варіанті патрон ніколи не випасть з вашої кліпси. Також хочу сказати, що таку кліпсу та такий вид кріплення патрона можна використовувати не тільки при дуельній стрільбі, а й просто виконуючи певні вправи практичної стрільби, коли вам необхідно зарядити саме один патрон. Таке заряджання завжди буде більш швидким, ніж заряджання з поясу. Я дякую вам за перегляд, на все добре, підписуйтесь на наш канал. Внимание!